Реконструкцію дитячого садочка розпочали у 2014 році. Згодом через брак грошей ремонтні роботи припинили, говорить директорка Олена Бура. За її словами, реконструкцію відновили на початку 2017 і завершили влітку цього року, але об'єкт не здали в експлуатацію. Ми закупили меблі, ми закупили іграшки, ми зробили внутрішні оздоби, пошили тюлі-штори. В принципі, все таке дрібне обладнання, яке необхідне для того, щоб садочок функціонував, у нас готове і закуплене. За словами директорки дошкільного закладу, котельню садочка не підключили до газопостачання. У приміщенні закладу немає тепла і зроблений ремонт почав руйнуватися. Оскільки вночі мінусова температура, температура вночі досить стрімко падає, а вдень на сонечку нагрівається, тому такі перепади вони руйнують те, що ми вже надбали. З'являється така трошки сирість в приміщеннях вранці, потіють вікна, і це, звичайно, говорить про те, що ми можемо втратити вже те, що ми напрацювали, те, що збудували. Вартість реконструкції дитячого садочка склала 41 мільйон гривень, говорить керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов. За його словами, об'єкт мають підключити до газопостачання до кінця цього тижня. Тільки після того, як ми введемо його в експлуатацію, керівник закладу зможе оголосити тендер на закупівлю блакитного палива на садочок, а потім уже, якщо все буде успішно, зможуть і почати виховний процес. За словами представниці Житомиргазу Юлії Петришиної, свої обсяги робіт із газифікації об'єкта працівники підприємства виконали. Відповідно до договірних відносин, а теж Житомиргаз виконала повний комплекс з газифікацією усіх робіт ще влітку, але відповідно до того ж договору, після проплати, відповідно, здійснюється і врізка, і пуск газу. Саме цей об'єм робіт запланований на цей тиждень, зокрема в четвер. Ось тому роботи йдуть планово. Організація, яка виконує реконструкцію дитячого садочка, додатково спрямували гроші для підключення котельні цього об'єкта до газопостачання, розповів представник підрядника Андрій Корзун. Надо стару трубу газовою, яка йде через жилий дом рядом, заглушить. На організація в Україні, яка глушить. Вони можуть включити цю трубу. Це середній тиск, труба йде. І вона на четверте число, Житомиргаз і ця організація мають всю роботу виконувати. І після цього садочок заключає договір з Житомиргазом на постачання газу. Володимир Шолдрук, Дмитро Поліщук, Ігор Грач, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.